Так, я зараз. Я для запису повторю: от ми не спочатку поставили. Ми зараз заповнюємо електронну структуру. Будемо розраховувати електронну структуру Титан Гадолінія. І от Денис він зараз заповнює файл для SCF розрахунків. Так, другою строкою у нас маса чи порядковий номер. Маса. Це можна погубити в будь-які. Ні, не будь в тій ж самій строці, в тій же строчці. Тобто три параметри вони будуть в одній строчці. Титан спочатку буде без коми, це все без коми. Титан, потім без коми його маса. .47867. Це буде. Якщо інтернет не бреше. І третій параметр, який повинен бути? Назва псевдопотенціалу. Тобто, я ж кажу, цього файлу. Так, назва цього файлу, да, Титан, от як вона так виглядає. Треба тільки не. Тільки ви зараз Гадолінії копіюєте. І UPF не забудьте. Це означає, що це Microsoft Potential. Ну, це формат взагалі, який, ну, формат цих файлів стандартний. UPF. Тепер те ж саме для Gadolinia. Олег, а чи можна дуже коротко повторити ось заповнення для запису у цих параметрів, які вже ми заповнили, але не було включено запис. Зовсім коротко, щоб було. А, зовсім коротко повторити. Так. Я думаю, може мені розшарити треба. Давайте, Денис, я зараз розшарю собі екран, я просто повторю, як ми це зробили. От, і потім. Да, да. Дякую. Можна так, можу я спробувати повторити. Чи давайте ви, там розкажіть, як взяли iBrow, як взяли там це у нас, ну, початково у нас значення iBrow було пустим. Єдине було записано CLDM1 без значень. NAT, N-Type і ECAT, VFC теж було пустими. Так само, а як що означає iBrow? Що означає iBrow у CLDM? iBrow – це через цей шісточку закодоване позначення типу градки Браве. Це можна на сайті Materials Project отут подивитися тип нашої кристалічної градки і на сайті, де на сайті Quantum Espresso в вкладочці iBrow шукаєте потрібний тип. В нашому випадку це тетрагональна P, значить їй відповідає кодування через, ну, шістка. Відповідно, тут дивимося, що крім CLDM1, нам потрібно ще CLDM3, яке дорівнює параметру C поділити на A. От наш параметр A, от наш параметр C. При запису в наш файл треба все перевести, ну, в випадку CLDM1 перевести ангстреми в борівський радіус, а CLDM3 – це безрозмірна величина, просто відношення параметра C до параметру A. Я сам багато разів на цьому ловився, тому наголошую. NAT і N-Type. Нагадайте, будь ласка, як воно розшифровується? Number of items. Там number of atoms, number of types, тобто, ну, кількість атомів. У нас виходить два атоми в нашому елементі, і два типи атомів, і два атоми в цій структурі, чи як правильно сказати? В комірці, в елементарній комірці. І от, ну, відповідно, number of atoms, отут можна подивитися на Materials Project. ECAT VFC, це наша енергія. Можна в файлах псевдопотенціалу подивитися, яку вони пропонують мінімальну
енергію. В випадку гадоління це 60 рідбергів, в випадку титану це 52. Ну, взяти з якимось запасом, просто щоб не було менше, ніж мінімально потрібне. Ну, ми вирішили взяти 70. Я скажу тут коментар, ну, теж, щоб було для запису, те, що яка WFC – це енергія зрізки для хвильових функцій. Тобто це максимальна енергія, яку можуть мати хвильові функції. Тобто, ну, їх, по суті, вони можуть мати будь-яку енергію, і ну, проте там з кожним підвищенням енергії там, цього параметра у нас буде сильно зростати там кількість ресурсів комп'ютерних і час, який буде це розраховуватись, тому варто поставити якусь адекватну енергію для того, щоб у нас була нормальна точність, і в нас не це не з'їло весь час взагалі там купу часу. І тому, ну, по-хорошому, треба цей параметр знаходити через convergence тест. Тобто, таким, тобто взяти велику кількість розрахунків, там взяти, наприклад, 70, 80, 100 і так далі, і порахувати якийсь параметр, наприклад, енергію загального матеріалу. І подивитись, коли вона ця енергія перестане змінюватись в якомусь там знаку після коми, який нам потрібен. Там, наприклад, третьому знаку чи четвертому, в залежності від точності, яка нам потрібна. Тобто це все кінець ремарки щодо цієї. Ну, проте так як ми не робимо зараз релаксацію, і цей конвертенс це робимо, тому що це довго, то ми просто беремо якийсь, ну, плюс-мінус нормальну, там, яка добавила це більшу, ніж ті, які в псевдопотенціалі вказані. Параметр N-bands показує, скільки поверхонь ми будемо на нашому ми будемо на нашому графіку визначати. Це от такий приклад дає Materials Project. Ну, умовно, золоте правило це подивитися сумарно, скільки у нас електронів. І, ну, взяти навпіл плюс там трохи більше з якимось запасом. Де подивитися, скільки у нас електронів валентних, в так само файлах псевдопотенціалу параметр OCC, оцей occupations, для кожної орбіталі, якщо я правильно все розумію. Так, це правильно, так. Да. 2.1.10, тобто тут у нас в гадоліні у нас сумарно 13 виходить. В титані 12, тобто сумарно у нас 25, навпіл 12, ну там десь ще плюс декілька на всяк випадок, щоб програмі було куди ці зони малювати, ну від 15 до десь там, ну, оцей плюс 20. Оця кількість зон, яка більша, ніж половина, це для того, щоб ми малювали, щоб ми розрахували зони провідності вищої енергії Фермі. Так, ну, я просто кажу, що там от десь, знову ж таки, щоб у нас програма не рахувала дуже довго і це не займало тривалий час, то там від якогось умовного необхідного мінімуму до там плюс-мінус 20-25, в залежності від того, наскільки там великий графік чи точний графік нам потрібен. Так, да, прекрасно. Ну, все, тоді продовжуємо зараз за Atomic Species далі. 157 ви там записали, 157-25, так? Ну, знову ж таки, якщо Google мені не бреше і атомна маса у гадоліні справді 157-25, то записуємо. Я десь чекати дуже велика, зараз я перевірю, я точно про те, мені здавалося менше. Гадоліні Atomic Mass. А в мене написано, що 69-723 атомна маса в гадоліні. А, ні, це, знаєте, що це галія маса. Це галій, так, це галій, так, це 69-723. Так, нам галій потрібен чи гадоліній? Нам потрібен галій. Це я помилився, Катерині, це ГД, а галій – це галій Atomic Mass. Це 69-723. Шістдесят дев'ять, сім, два, три.
Я не знаю, може якийсь простіший спосіб копіювати назву файла, але я його поки що не знайшов. А нормально. Так, що сюди. Дійсно цікаво, то, ну, як на мене, швидше там є функція rename, типу, вбудована через F2. Ну, так я через rename роблю. Так. Я знаю, ну, там в Vindi може декілька разів клацнув на файл, воно одразу ім'я вибирає. Ну, оця віртуальна машина – це типовий Linux. Це просто звичайна графічна оболонка Linux. Тут нічого такого немає, чого немає в звичайному Linux. Так, ми записали Atomic Species, тепер нам треба Atomic Positions. Як їх знайти? Тобто це по суті, координати атомів. Так. Тут знову виходить, пишемо. Там. Знову. Далі і заповнюємо. Так. Це можна, це, я так розумію, нам потрібно ось це. Ну, да, власне, Atomic Positions. Так, ну, тут є два варіанти, як їх записати, ці Atomic Positions. І дуже простий варіант, якщо ви трошки вище прокрутите, я просто два розкажу ці варіанти. Воно, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, Wyckoff сприймає нормально, якщо записувати через... Да, там є варіант, щоб записати також Wyckoff Positions, але він не дуже зручний. Чому? Тому що, якщо, наприклад, ви будете робити релаксацію, то ці позиції, вони розпливуться, і вони не будуть, не факт, що вони будуть під Wyckoffські позиції підходити. Тому краще здавати, так, тому краще здавати, ну, саме координатами. Так, дивіться, от там, де мала бути структура, проте вона не довантажилась, от там знизу є така штучка, от там, от, да, оця от, ви класите експорт S, і вам треба файл PASCAR. Це позиції, він зараз просить вас, там, ну, от він має закачатися зараз. Це просто текстовий документ. До речі, можливо, так як позиція, так як це не довантажує. А перезавантажиться, вона вже довантажилася. Зараз, може, все зламається. Немає, да? Ні, є. А, все з'явилось, прекрасно. Можна покрутити. Да, його можна покрутити. От. Ну, він виглядає насправді як якась наночастинка, тобто як з одного боку, але насправді це не так. Це об'ємний, ну, нормальний матеріал об'єм. Ну, ми бачимо, що тут просто от титани галій, вони будуть якось чергуватися, оці шари, от такі от поєднання. Так, ну і просто можна тут буде скачати координати. Якщо ви там так зробите, скачаєте файл PASCAR, там будуть координати записані. От наш PASCAR. Так. Тут що по суті? Тут перші оці три строчки, оця таблиця 3 на 3, це вектори-комір. Оці вектори-комірки, які ми через iBrow задаємо. Вони в нас вже задані, вони не потрібні. А координати, вони знаходяться нижче. Бачите, один-один, Титан і Галій по одному. От, і у нас просто ці дві координати. Формат запису, там спочатку йде номер, спочатку йде назва атому, а потім йдуть координати через, ну, потім просто йдуть координати. Це формат. Тобто, отак просто, Ctrl-C, Ctrl-V. Ну, так. Да. Ні, я просто перепитую більше, ніж... В Atomic Positions щось ще нам треба дописувати? Нам нічого більше не потрібно. Можна через Більбао зробити. Подивитись. Через що? Ну, через форум Більбао. Можна набрати зараз Більбао Crystallographic Server. І я трохи покажу, як це зробити. І я вже показував це минулого разу, але хай воно ще раз буде. І ви зараз це зробите. Більбао, як місто іспанське. От Більбао Crystallographic Server, це воно таке.
заходити на нього. Тут можна подивитися розшифровку вайховських позицій. Тепер Space Group Symmetry, перша частина. Space Group — це ну, найперша взагалі оця плашка. Ну, і Wyckoff Positions. Wyckoff, так. Wyckoff Sets. Weak Sets. Тепер тут не забувайте номер вашої, ну, номер кристалічної групи, яка для Титан Гадолінія, чути, Титан Галія чомусь. Нижче. Тут де це? А там же, де, от бачите, Symmetry. Оце International Number. Це воно є. Це просто номер. Ну, вона кількома способами задається. Вона здається або через там символи Шефліса, або такими номерами, наприклад, здається. Ну, там кілька. І тепер класи Default, Standard Default Setting. Кнопочка під... От ми отримали всі вайковські позиції для цієї штуки. У нас, по суті, показані координати, ну, у нас показано, по суті, як, ну, що під цими буквами і числами скривається, тобто multiplicity, тобто це, по суті, кількість атомів. І, наприклад, у нас 2, там 2G, це буде 2 атоми, от 2G, тобто, і в них буде дві там координати, які будуть задаватись. От. Ну, от, це просто я мовне, випадково. Там. Тобто 0,0z, 0,0-z, і показано, які в нас будуть показано, які групи симетрії. 4mm. 4 це означає поворот на 90 градусів структури, а mm це означає дві mirror, як би, симетрії. Ну, це просто по суті групи симетрії. Тепер що нам треба? Тепер трошки нижче прокрутіть. Ми хочемо знайти координати для наших титан, для нашого титан Галія. Там було 1а і 1д було. От ви бачите, координати. От воно. 1А і 1Д. Ну, тепер поверніться на цей, на Більбао. І тут ми бачимо, які координати будуть у Більбао. Давайте ще нижче. Ви відкрили... ви просто 1А відкрили, воно показує всі. Ну, просто для прикладу 1А забув. 0,0,0. А не треба це. Ну, поверніться на крок назад. Можна зробити дещо інакше. Ну, поверніться просто назад на попередню сторінку. Давайте трошки нижче. If you see, от найнижче строчки, if you want to see the Wyckoff positions in other set. А, ні, почекайте. Ні, назад. Трошки вище. Тут десь є ще. Ні, вище там, де, ну, нагору таблиці. Так, зараз все викляну. Там просто треба буде ще перейти Ільбало. Там просто є ще варіант подивитися всі координати, які є. Тому що зараз вони задані не так зручно, як би нам хотілося. Зараз я все погляну. 123. Що? А, я зрозумів, ви вже перейшли на цю вкладку, яку я хотів. Так. Дивіться, 1А і 1Д, які там тільки два, ну, самий низ таблиці. 1А і 1Д. Там де 1А тільки 0,0,0 є координати, а для 1Д тільки координати 1,2, 1,2. Тобто все, у нас по одному атому з такими координатами. По суті, якби в нас не було там файла Pascal, то ми б зайшли б сюди, подивилися, що 1А – це координати 0,0,0, 1D – це координати 0,5,0,5,0,5. Якби у нас було б, наприклад, 4I чи там 4K, то ми б там вже дивились. Там вже було б там складніше, там Z, треба, там була б вже якась координата Z, ми б розкладали на 4 атоми і так далі. Ну, у нас все доволі просто, тому що у нас 2 атоми. Все, ми тепер повертаємося. Це можна сказати, що ми заповнили. Тепер каточки. А у нас...
Каточки у нас, що там за назва? Автоматик. Бачите? Автоматик, синтакс автоматик. Це центральне. Ні, вище. Я просто кажу, що у нас зараз. Да, так, це у нас три каточки, тобто три НК1, НК2, НК3, тобто це каточки, K-points для кожного напрямку. І потім у нас є СК1, СК2, СК3, тобто це shift означає. Тобто, що ми задаємо розбиття нашої зони Брюлєна, а shift це означає, що ми можемо почати розрахунок не з центру зони Брюлєна, не з точки гамма, а почати з якоїсь іншої точки. Тобто, це має сенс для певних розрахунків типу фононів. От коли там є там деякі там фононні спектри, які погано розраховуються точки гамма, їх треба просто сунути, щоб точка гамма щоб її просто розрахунок не враховував. От, ну це просто такий прикол, який нам зараз поки що просто не потрібен. Якщо будуть фонони, то тоді будемо з цим розбиратися. Тобто це просто по суті зараз три числа, якісь три числа і три нуля. От які три числа у нас буде розбиття цієї зони Брюлєна? Нам автоматик підходить, нам не треба... Автоматик, так. Ні, дивіться. Зараз для SCF-розрахунку нам тільки автоматик потрібен. Ми просто автоматично розбиваємо зону Брюлєна на точки. Ці три числа просто взяти якісь, чи на що орієнтуватися? Дивіться, тобто це оці три числа, у нас зона Брюлєна, вона знаходиться, це обернений простір. Тому у нас в реальному просторі у нас є якісь параметри А, Б і С, от покажіть, щоб вони були, А, Б, С, от вони. І це у нас, в 1-4 рази більше, ніж Б і А. В оберному просторі все буде навпаки. В оберному просторі у нас А і Б будуть більше, обернені А і Б будуть більше, а це буде менше відповідно кількість разів, 1-4 рази. Нам потрібно задати рівномірне розбиття зони Брюлєна каточками. Тому що ми робимо? Ми беремо, наприклад, вздовж А ми пишемо там якісь умовні 9 каточок, чи 8 каточок, наприклад, хай буде. Тобто я брав себе 8, тобто вздовж А у нас буде 8, вздовж Б у нас також буде 8, а вздовж С у нас має бути менше. Десь в 1-4 рази, щоб у нас була рівномірна. Ні, воно так, воно просто в одну лінію, просто чистка в одну лінію. Просто три числа. Забув трохи, як воно записується. А зараз згадаєте, нічого. Я до того і попросив, щоб ви це робили, щоб ви згадали. 8, там умовно 8, потім 8. І для це нам буде потрібно розбиття в 1-4 рази менше. Тобто у нас буде десь скільки це? Десь 6 буде. Там плюс-мінус 6 буде. Тобто 8-8-6. Тобто кожен із них це розбиття зони Брюлєна вздовж. І потім нам треба буде 3 нуля. Тобто перші це 3 каточки, а потім далі нулі це сув. Тобто у нас суву ніякого немає, ми починаємо... Ні, пробіл, нормально, між нами пробіл треба ставити. А і потім так само через кому чи просто знову пробіл? Ні, просто так само продовжити, там просто 3 нуля. Тобто це означає, що ми робимо? Ми вздовж кожного напрямку зони Брюлєна ми робимо розбиття. Тобто ми на кожен напрямок даємо по 8 каточок. Там на А і на Б ми даємо по 8 каточок, а на С. Тобто, це з зірочкою мовимо, це обернена це. В нього буде менше в 1-4 рази. Тобто, стільки ж разів менше, скільки вектор С в реальному просторі більше, ніж вектор А. Там в 1-4 рази. Тобто у нас буде 6. Тоді у нас буде рівномірне розбиття зони Брюлєна вздовж кожного із напрямків. Можна робити нерівномірно, тоді буде розрахунок довше, тоді він може бути, гірші може бути результати просто, і так далі. Тому краще це розбиття робити рівномірним. І потім далі 3 нуля означає, що ми розрахунок проводимо в точці гамма. Тобто ми починаємо розрахунок з нашої, центру зони Брюлєна. Якщо в нас було б 1-1-1, це був би shift, умовно, на точку M чи на якусь іншу точку, з якої почався б розрахунок. Нам це не потрібно. Тобто у нас все окей, ми можемо точки гамми рахувати.
Це на майбутнє такі були параметри, які будемо змінювати. Все, ми заповнили. Там, приберіть такий пробіл між Atomic Positions Crystal і Atomic Species. Я не певен, що вона, ну, може не запуститися з цим пробілом. В плані. Ну, подивіться, у вас Atomic Positions Crystal, потім пробіл, не якщо вгору йти, потім буде пробіл, а потім Atomic Species. От просто пробіл приберіть, бо я не певен, що вона запуститься. Отак. Що може і запуститься, я не знаю. Все, прекрасно, ми зробили наш файл, тепер його збережіть і давайте запустимо SF-розрахунок. І зараз тоді вже значно швидше зробимо зонний розрахунок і тості зони розділені по різним орбіталям. Без цього, без слеша. Це трохи звичка з терміналу віндовського. О, я віндовським терміналом кілька разів в житті всього ж користувався. А можна трохи, знаєте, як можна трохи швидше? Якщо ви перейдете в цю папку, от у вас папка lab, перейдете в SF, как би, ну просто через графічну оболонку. І потім правою кнопкою мишки і Open in Terminal. І ви одразу в цій самій папці і будете. Цікаво, буду знати. Ну, ви так перейшли, тобто це просто швидше. Все, тепер треба запустити. Я зараз покажу, у вас... Ви, може, пам'ятаєте, як запускати? Ну, якщо нагадаєте, буду вдячний. Там, pw.x. Так, pw.x – це модуль, це Plane Wave модуль Quantum Espresso. Потім стрілочка. Стрілочка вліво, це означає, ні, вліво. Це означає, що ми інпут задаємо. Це звідки воно бере, і у нас... Так. Воно бере із файла, який ми тільки що зробили, titangali.sf. І потім стрілочка вправо, це куди ми output буде. Ні, воно там scf out якось. Зараз. Да. Тобто ми будемо. Ні, почекайте. Я про інше. Це in. Це точка in. От я просто назву файлу. Ось вона є. Ну, вона так просто розділена. Насправді ви можете називати як вам завгодно, просто як це такий, ну, якось устоявшися так в цій от серед тих, хто Quantum Espresso користується, так називати. Точка out. Все, давайте запустимо. Може, спрацює з першого разу, якщо нам пощастить. Ну, якби щось було не так, воно б вже давно вибило помилку. А в мене, до речі, видало помилку. Я щось на те заповнив. Я забув каточки заповнити. Я вам розказував заповнити каточки, сам забув їх заповнити. І мені зразу 8, 6, 0, 0, 0. Це, секунд 40 займе, може, розрахунок. Все, готово. Тепер, яку інформацію ми можемо подивитись Titan Gadolinium SF out, що у нас є. Нам звідси потрібна енергія. Це воно там десь внизу, наскільки я пам'ятаю. Так, а у всіх вийшло, у всіх запустився цей розрахунок? У нас теж посчиталось вже, все працює. Так, да, прекрасно. От що тут є? Ну, от кількість ітерацій у нас було, там 8 ітерацій, да? Давайте трохи вище. І ми можемо, ну, звідси ми можемо взяти енергію Фермі і можемо взяти загальну енергію. От воно. Енергія Фермі 137863, а загальна енергія мінус 4461. Це в Рідбергах все. Тобто все. Ну, поки що нам цих параметрів нам буде достатньо. Так, давайте тепер далі, то ми це зробили, давайте тепер далі перейдемо. Хто хоче далі записати
файл для розрахунку зонної структури. Ну, може, там Віталій чи я. Можу поки припиняти трансляцію. Так, да, да, дякую вам, то ви згадали, як це робити, все прекрасно зробили. Ну, я думаю, оскільки Яна тільки починає, то... Так, да, я думаю, починає. Краще... Да, Яно, ви зможете зараз розшарити екран і показати, як ми... Та з моїми підказками, якщо буде треба, як ми будемо робити розрахунок зонної структури? У мене просто виходить, я не підключилася до своєї учетної записи, мені складно розширити екран. А, Олександра, ви, може, ви поділитеся з Яною комп'ютером? Ні, на моєму комп'ютері йде Zoom, а на її комп'ютері розрахунок йде. У нас два комп'ютери задіяні. А, я зрозумів. Тобто, не вийде так. Ні, ні, так не вийде. Ну тоді, Віталію, давайте ви. Так, добре, зараз. Хоча мені здається, педагогічно краще було б все ж таки Яні, щоб все це пройти самі пошукати. Так, добре, давайте тепер. Скажіть. Так, екран видно, так? Ну, по-перше, я таку штуку нагадаю, що дивіться, ми кожен розрахунок, ми зараз зробили self-consistent розрахунок, тобто ми просто прогнали один, ну, там, прогнали кілька циклів Коношема і отримали там енергію, рівень Фермі, там ще що нам треба. Тепер ми будемо робити зонний розрахунок. Зонний розрахунок – це там, ну, по суті, не самоузгоджений розрахунок, non-self-consistent. Це означає, що ми беремо output із минулого розрахунку, от який у нас був SCF розрахунок, ми беремо цей output, і потім ми на основі цього аутпута ще один раз прохиняємо один цикл Коношема. Тобто нам для подальшого розрахунку потрібен output із SCF розрахунку. У нас тут кілька папок, от ну, я як зробив кілька папок, там Benz, DOS і SCF. Тобто, ну, це означає, що просто все, що є в папці STF, треба перекопіювати в ті дві папки інші. Ну, потім... Бо, по суті, ми можемо просто STF ще раз запустити вже в інші. Так, або ми можемо ще раз запустити. Ну, я просто не знаю, чи є в цьому сенс там ще раз. Я скопіюю вас. Просто от в чому тут... Ну, цей розрахунок, він триває там 50 секунд. Якщо ви рахуєте там матеріал, який STF займає там годину, то ви, ну, це буде не дуже прикольно запускати кожного разу там по годині цей розрахунок. І скоріше за все там output буде там, ну, не знаю, гігабайти. Там кілька гігабайтів може бути output. От скільки тут output? Тіга save, це він займає 45 мегабайт. Ну, це поки що він займає 45 мегабайт. Зараз він розростеться. Я, до речі, вчора з віртуальної машини 20 гігабайтів оцих файлів повидаляв. Тому що воно доволі швидко заповнює насправді. Так, я ж зараз роблю Benz розрахунок, так? Так, так. Та вам треба буде заповнити оцей файл Titan Galley. Ага, так. А тут NSF не потрібно, я правильно розумію? Ні, просто скопіюйте. Це ж те, що NSF, просто скопіюйте файл, папку Benz і просто тепер Titan Galley Benz in заповнено. Так, має бути видно тут потенціали, Tiga Save і, ну, хоч все є. Так. Угу. Так, ой, це я аут відкрив. Хвилинку. Тут теж пропущені деякі моменти. Да, ну, фактично, ті моменти, що стосуються систем, ми можемо взяти з SF вхідного файлу. Да. Ну, більшість із пунктів, вони будуть, ну, їх просто треба буде скопіювати, та й все. Ну, видно ж мій екран, все окей, да? Да, все видно, все видно. Добре, а так, ну... Електрони тут те саме, а Atomic Species, Atomic Position. Забули, ну, тобто, ми копіюємо фактично все, окрім К-точок, тому що вони вже у нас будуть. Ви забули дуже, дуже важливу частину з самого початку. Ага, calculation. Окей, да. Тут Benz, здається. Так, Benz. Зверніть увагу, от, що у нас було спочатку SCF розрахунок, це був self-consistent або самоузгоджений розрахунок. Тепер у нас Benz розрахунок. Це означає, що ми будемо рахувати... У нас каточки були рівномірно розподілені по зоні Брюлєна. Тепер ми будемо якийсь шлях вибирати серед них.
Так, все. Тобто нам що треба? Atomic Species, Atomic Positions. Це, ну, по суті, також можна копіювати. І тепер, ну, тепер Points. Так, ну що, нам для цього треба зайти в браузер зараз. Да, браузер віртуальної машини. Да, на Materials Cloud. А для того, щоб знайти, власне, шлях оцих високосиметричних точок для нашої структури. Так, да, покажіть спочатку цей сайт, просто щоб всі зайшли. Materialscloud.org, work. Materialscloud. Або в Google просто набрати SIGPASS, і воно зразу видасть те, що треба. Тобто зараз можна почитати шлях в зоні Брюлєна. Ну, і да, якщо заходити так, ну, оригінально на цей сайт, то через Tools і ось цей SIGPASS, про який говорить Олег. І тут ми обираємо наш SCF-файл. Він може не завжди спрацювати, ну, тобто він доволі вимогливий, оцей файл, оцей сайт SIGPASS. Ну, він, тому, наприклад, якщо там будуть, ну, ну, умовно, у вас якась координата 1/3, там 0,3,3,3 і так далі. Якщо ви напишете 0,3,3, то воно може не відкрити нічого. Якщо ви напишете 0 і потім 6 трійок, то воно може відкрити. Це те, що я маю на увазі під вимогливістю. То воно до всяких точностей доволі вимогливо. Тут таких проблем не буде. Да, оцей я, файл. Я вибираю файл scfin, ну, це так, так. І розрахувати мою структуру. А, що у нас тут є? Бачите, у нас є структура, давайте зліва, у нас це структура кристалічна і зона Брюлєна. Ось точки там на минулій лекції досить, на минулому занятті досить розлого розказували, що там Г – це точка, гамма – це точка в самій середині, там М на ребрі, там, на грані, ну і так далі. Да, по якому шляху ми будемо проходити? Да, і шлях, ну тут можна ще покрутити саму структуру. І ось шлях, який нам пропонують, це, власне, якщо глянути на цю зону Брюлєна, то це по цим трикутничкам. Так, ну, проведіть переспаним, щоб було видно зараз. Там, як це. Гамма, Х, М, гамма. Гамма з центру, Х, М, гамма назад. А потім із Z, здається, Z, R, A, Z. Тобто Z, R, це точка, щось погано. Ну так, да, ми переходимо, то ми проходимо по центральному трикутнику, який в центрі, ну, в розрізі, який по центру. Потім переходимо на гору і по верхньому проходимо трикутнику. Угу. Так, ну і нам тут пропонують ще от є додаткові точки, це оці якраз з'єднання XR і MA. XR і MA. Ну це якщо більше хочеться отримати інформацію, я так розумію, нам в принципі достатньо. Ну, так, да, здебільшого, ну, те, що от я, наприклад, бачу по статтям, зазвичай беруть такий довгий шлях, от, а там, ну, це рідко просто дають ці перемички. А навіщо ми так робимо? Навіщо взагалі ми от такий от робимо шлях? Ну, для того, щоб побудувати зони, тобто отримати інформацію там про енергію в кожній зоні, і оскільки ці точки, вони там при будь-яких поворотах цієї зони залишаються в тих же положеннях відносно зони, тому ми це робимо. Ну, так, тобто вони інваріант, ну, називається, що вони інваріантні відносно всіх перетворень симетрії, які є, ну, які накладаються на цю зону Брюлєна. Тобто, по суті, нам треба щонайбільше цих точок включити, ну, бажано всі точки, і просто подивитися, що там відбувається. Тому що, ну, там буде щось, ну, зазвичай щось цікаве буде якраз в цих зон, ну, в цих точках відбуватися. Так, ну окей, тоді ми будемо їх переносити. Ось тут дані їхні координати. Ось тут це у, да, у відносних одиницях, і це у ось в одиницях на анстрим. А можна вопрос? Да. Я немножечко отстала. Какой файл ми загружаємо там SCF-in. Титан Галлії. SCF-in. Ну, той, з яким ми працювали. А ми його загружаємо з основного комп'ютера?
Ну, ми це робили як це ми запускали на віртуальній машині. Тобто там от є браузер, от і Віталій просто через браузер машини, все поняла, спасибо. Можна з основного. Тобто, насправді, якщо ви просто скопіюєте це на основний комп'ютер і запустите, це може так також робити. Ну, без різниці. Через браузер в машині зручніше, бо не доводиться перекидати зайвий раз. Так, це трошки зручніше, так. Ну, він дуже повільний цей браузер. Давай трошки почекаємо, поки все росіяни зробить. Проте це повільніше. Ну, у мене, приміром, гріється ноутбук, коли сильніше гріється, коли я запускаю цей браузер. Ну, все, давайте записувати координати. Та я зазвичай так на два просто розділяю, там у мене зверху є шлях, мені ще зручніше просто. Так. Ну, перше, нам треба записати кількість точок, яку ми будемо зараз. Ну, нам весь цей шлях треба прописати. Тут 6, скільки? 8 точок. Так, 8 точок. 8 точок. Ну, я собі для зручності просто вставляю, просто щоб не забути, я потім видалю цей рядочок. А ви можете його закоментувати, то поставити перед. А я пробував отак робити, і в мене минулого разу він засварився, то я вирішив. Або на знак окуку, решітку. Тобто я, чесно кажучи, не пам'ятаю, здається, знак окуку має працювати. Ну, добре. Можна її просто видалити потім. Да. Тобто ось ми починаємо з точки гамма, знаходимо її координати тут, це нулі. Я візьму 4 знаки після коми, так як і нормально. З позиціями. Ось і далі коментую знаком окуку, що це точка гамма. Просто коментар точка гамма, ну, він не обов'язковий, це щоб ви самі бачили, який цей шлях є. І ще ви забули. Ви ще забули кількість каточок вздовж шляху. Кількість каточок вздовж шляху. Це 8, і ми там 20. Я не сюди згадав. Отут ще. Тобто ці 20, це означає, що у нас із точки гамма, ну, кудись, в напрямку, який Віталій далі запише, у нас буде 20 каточок. Можна 100 написати, можна 1000, але 20 достатньо для нашого розрахунку. Ну, я трохи повторю те, що ви ще минулого разу казали. Тобто можна ще дивитись, де ця точка знаходиться, що ось у нас в самому центрі це 0, наша гамма. Потім ми будемо рухатись в X, яка просто трохи вище, вище на половину камірки. Ось тому її координати тут будуть. 0, 0,5 і 0. Ну, тобто ось в напрямку вектора B2. і 0. 20. І це точка X. А як ти гамму поставив? Там, де у тебе знак оклику. Чи це у тебе коментар просто до того, що ти пишеш? Знак оклику – це коментар, та, що програма не буде читати оцю точку, ну, що тут написано з гамма. Це просто там для мене на майбутнє, щоб я бачив, який це шлях, можливо, якщо я колись відкрию. А це знак оклику, він коментує все, що за ним. Чи не в цьому питанні? Так, в цьому. У мене просто чомусь в віртуальній машині мова не перемикається. У мене типу гарячий. Такої, на яку не перемикається. На шифтальт стоїть. Блін, в мене якось у нас там стоїть англійська за змовченням. Я навіть, мабуть, не перемикав. По-моєму, можна так само поміняти отут, якщо видно мій цей трей. Ну. Отут змінити, і воно там має змінитися. Ну, то в мене не міняється. Не міняється, цікаво. А що виходить там? Виходить, яка українська чи російська? Ні, навпаки, у мене весь час англійська, і у мене замість Г, ну, нашої Г ставиться U. Просто G, як би, да, тобто, ну, такої Г, якби... Ти я звідси просто скопіював. Це взагалі не наша Г, це гамма, це грецька гамма. Ну, нюанси. Ну, греки, я думаю, так не думають. Добре, я просто далі буду переносити точку М. Чи показувати, де вони знаходяться? Якщо хочете, то, в принципі, так більш-менш мені зрозуміло. Якщо там Дениса і Яна, як вам
Ну, зараз я просто... Нормально. Ну, я просто дивлюсь шлях і переношу їх одна за одною, знаходячи їх координати ось тут. Угу. Я просто, якщо чесно, не хочу відкривати оцей сік-пас і чекати, поки воно завантажиться. Тоді просто копіюйте та після Віталія, він якраз ну, все розказує, все що треба. Так от я ж це і роблю. А, окей. Ну, тобто тут у мене гама знову, тому я просто її скопіюю звідси. А, далі. Z00005. Так, може бути погано видно. А, взагалі, так, от як я зараз, як ми зараз робимо, то це довше, звичайно, ніж як коли я давав просто там файли запускати. Ну, мені здається, що так краще, тому що ну ви просто звикаєте, тому що так ходить, що це просто було так ну, заповнити якусь строчку в терміналі. От і могли бути якісь боязні, що там не вийде файл заповнений, цей там інпут, треба буде багато, буде щось незрозуміло. Мені здається, що це має це подолати. Так, далі там гамма Z R у нас, так. R, так. R00505. R, потім A. А це 050505. А це буде і остання. Остання знову Z. Z. Друга ж В немає. Ну так, це такий шлях зручний такий записувати без всяких там. Тому що це тетрагональна структура, і в неї тетрагональна. Ну, ви бачите, що в неї, по суті, такий паралелепіпед зона Брюлєна, тому вона дуже проста. Так, ну, в принципі, на цьому я б ще цей рядочок просто видалив би, ну, просто, щоб про всяк випадок потім нічого не крашнулося. І все, ось 8 точок. Так, все. Тобто, по суті, тепер так, ми що зробили? Ми заповнили цей шлях. Всі ну, заповнили, там. Денис і я. Зараз от заповнюю. Йду слідом за Віталієм. І у мене теж дар подвійний екран. Це трошечки важко. Так, да, я зараз зрозумів, що це дійсно так треба кілька, ну тому що я так зазвичай там щось розказую, а я зараз зрозумів, що треба реально, щоб слідкувати, треба кілька файлів відкривати. Це добре, що я такий досвід собі теж вигадав. Так, ну що, як там успіхи? Так. А у нас тільки один раз. Точка, все. Яно, як у вас? Ви не здогнали це? Да, я вже все зробила. А, прекрасно, прекрасно. Зараз тоді будемо запускати. Да, ну і головне, як я не забути тут Бенс ще прописати. Це те про що було пусте в файлі. Так, Бенс. Добре. Ну що, я тоді переходжу до запису. Так, почекай. А, Бенс там, де тип розрахунків. Да, да, це треба не забути. Так, наче все є, ну якщо буде плюватись, значить буде плюватись. Ну, зараз. Запис точно такий же самий через pw.x. Титан Галлі, там Бенс. Користаємося підказкою. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, щось я не бачу, як тут відкрити в терміналі. Правою кнопку open in, а ні, не файл, а цей, а на папку самокласі. А, папку. На а, зрозумів. На посадці папці. Угу. Open terminal. Okay. Ну, да, наприклад, так. КЛС, можемо глянути, що тут є. І розрахунки зони через PVX. Воно запустилось. Я слідував повністю вашим за вами, і у мене все запустилось. Бенс. Тут буде трохи довше, тут може кілька хвилин буде рахувати, може 5. Ну, наскільки довго. У нас два файли, два атоми.
Опа. А в мене щось дуже швидко порахувало. Значить, напевно, щось у мене не так. А ви скопіювали із папки SCF в папку Benz все? Так, так. Запуски так. А що у вас, яка у вас помилка? Креш, мабуть, десь має бути. Па-па-па. Так, це не ти відкрив. Bands in, bands out. Error in routine card capoins, error while reading crystal capoins. Можливо, забув казати, що цих точок 8. Або 8. Можете розшарити екрани, просто подивіться, як. Я зараз. Я забув дописати оцю маленьку вісімку. І не побачив. У мене теж ошибку видала. Calculation not allowed. Error, наверное, в первой строчке, по-моему. Error 1. Так, а у вас написано calculation bends? Что вы имеете в виду? Ну вот подивіться, як у Віталія. Вот calculator равно bends. Вот. Да, это прописано. А, нет, не прописано. Все, хорошо, сейчас справлюсь. Зараз тоді все запрацює. Ні, знову щось йому не подобається. А можете розшарити екран і подивимось разом, що там за помилка. Поки все одно Віталій рахується. Так, я зупиняю шар просто. А в принципі, ви зараз можете. Так, Яно, а ви поки що не можете, да, розшарити екран? У вас ті ж самі проблеми виходить. Уже можу розширити. А, тоді, може, якраз зробимо так, щоб. Ви цей графік побудували. Так. Так, у вас reading crystal cup points, а покажіть input. А, input. Так, Віталію, дякую, ви все чудово зробили, все розказали. А, так, нижче. А, ну, мабуть, це ж, мабуть, треба цю строчку прибрати. Тобто, можливо, це те саме, про що казав Віталій, що це через цю строчку вона працює. Ну, ще раз збережіть і має запрацювати. А, можливо, воно просто це як пробіл. Тобто, вона там, ця строчка зам'ючена, проте, можливо, програма її як, ну, зайвий пробіл рахує. Ні, все ще щось йому не подобається. А ну-ка, покажіть. Так, зараз. Покажіть свою папку, що у вас там в папці. Воно не може знайти XML-файл з SCF-розрахунку. Тому що ви не скопіювали папку. Прийдіть папку SCF. SCF, да. Тут є папка TIGA-SAVE. Отут є XML-файл, який є. Ну, вам треба і папку, і оцей файл. Тобто все, ну, коротше, треба все, що в цій папці, скопіювати в ту папку. Тому що, бачите, він шукає оцю от папку Titan Galley Save і XML-файл з інформацією, і він не запускається, якщо його немає, якщо цієї інформації немає. Ну, тепер тільки чекати, поки воно порахує. Так? Да. Ну-ка, я зараз гляну, чи може в мене вже порахувало. Ну, судячи по тому, що гудить комп'ютер, то воно ще. А ні, наче порахувало, зараз гляну. Тоді, мабуть, Віталія також має вже порахувати, тому що ми десь одночасно запустили. Так, да, в мене порахувало. Ну, я ще в процесі, ну, думаю, скоро. Bends out. Да, 4 хвилини і 46 секунд мене зайняло. Тобто так, недовгий розрахунок. Да, можете, пожалуйста, мене посмотреть, я розширюю. А, да, давайте, Денис. Зараз я тоді зупиню. І тоді зараз, Яно, ви тоді розкажете, як будувати. Тоді пройдемо зараз, і ви побудуєте графік оцей, як ми отримали. А потім,
хтось ще побудує тості зони, розділені по атомам. Не рушається, да? Ну, там... Ні, не працює. Зелена, так, зараз. Я дозволив multiple party participants can share simultaneously. Ну, спробуйте ще раз, просто на зелену кнопку share екран. У вас вона є там знизу в цьому, на панельці? Share screen. Share screen є, я нажимаю, а комп'ютер не розрішає, чому-то. Цікаво, то може, ну, може це щось з налаштуваннями. Странно, раніше все працювало. Так, advanced sharing. Ну, начебто. Да, зараз, в принципі, нормально. І у мене всі опції дозволені. Тобто всі, хто хоче, може розшарювати. А сьогодні ж кудись, що Владислава немає, ну ладно. Да. Не працює? Ні, так не хочеться, тому що зайна камера не буде. Знаєш? А, може там камера, може там треба якось доступ до камери дати. Ну, от я нажимаю демонстрацію екрану, поділіться, вибираю екран. Предлагает мне Zoom открыть системные настройки конфиденциальности и безопасности, а дальше его просто нет в списке Zoom, чтобы разрешить ему. Я тоді не знаю, чи допомогти. Ну, це цей MacBook, так? Да. Я не знаю. Я тут... Ви тоді можете спробувати розказати, як взагалі, що там взагалі за помилка виходить, те, що ви кажете. Сейчас одну секундочку. Давайте попробую, да, рассказать тогда. А меня слышно? О, да, прекрасно. Я теперь и бачу еще экран. Я нашла, наконец, эту вещь. Все, смотрите, значит, ошибка, да? Ошибка. Вот. End of file while reading automatic. А покажіть файл bends in. А якось дуже насправді маленько все виглядає. Я сам скажу. Чому? Тобто, можливо, це мені треба якось збільшити. А, я відкрив. Да, то в мене. То я відкрив ще додаткову штуку. Так, тому що це не автоматик. Там крістал нижнє підкреслення B має бути. Крістал. Зараз пытаюсь знайти. Там, де автоматик, треба написати крістал, потім нижнє підкреслення і маленьку букву B. Це означає, що це будуть відносні величини. От ми якраз відносні величини, це крістал B і B, це означає, що це обернений простір. Нижнє підкреслення B. Так, тепер має запрацювати. Можна, я ще помітив, там точок немає. Ну, тобто ну, кількості да, точок по симетричним. Зараз відкриваю ще раз.
Ми двадцятки ставили перед закоментованими гамма, ікс, А, так, да, немає, так. Да. То там, де закоментовані точки, там, там треба ще написати там, по двадцятки в кожному, перед ними. Перед восклицательним или в начале строчки? Так. Перед окличним знаком 20, потім пробіл, і так в кожному. Це означає, що ми вздовж кожного напрямку будемо 20, ну, кожен з цих напрямків ми будемо там розбивати 20 каточками. Ще у вас точно не запуститься, тому що ви не скопіювали SF розрахунок, все з папки SF в цю папку, про те, що я казав. Мені кажеться... Так. Ні, ви не скопіювали, у вас немає... це зараз SF. Все, що там є... Да, от подивіться, що у вас є в папці SF, чого не вистачає от тут в Benz. Тіга сейв. Оце все, окрім папки Benz, просто копіюєте в ту папку, де ви робите. XML файл. Вона потім скаже, що він хоче XML файл. XML файл теж треба скопіювати. Тіга XML, це теж треба скопіювати. Тобто я просто копіюю всю цю папку, щоб точно нічого не забути. Ну, всі ці файли копіюю, щоб точно нічого не забути. Вроді би все повинно бути зараз. А тепер спробуйте ще раз запустити. Тепер має запрацювати. Точно не якого то місця. А у вас виходить, у вас о 13, потім починається ще пара Олександра, що він переніс. Так, у нас на час тепер семінар. А до речі, такий лайфхак, Яно, ви можете просто стрілочку, от на клавіатурі стрілочку вгору зробити, і у вас попередні команди будуть з'являтися, які ви вже вводили в термінал. Щоб швидко там... Просто стрілочка вверх? Просто стрілочка вверх на клавіатурі, і ви просто повернете до... Так, все, ви запустили, і воно працює. Це тепер десь може... десь плюс-мінус 5 хвилин буде рахувати. Все отлично, спасибо большое. Я останавливаю, да, адміністрацію? Ви можете не зупиняти, ви зараз продовжите тоді розказувати, як далі це робити все. Там буде файл Titan Gallium Band 2, от ви можете поки що його відкрити. Я про нього трошки розкажу. Titan Gallium. То зараз у вас порахується Titan Gallium Band 2 має бути. І ще поки не почитався, мабуть. Ні, він має бути, тому що це файл, який я з мовченням присилав. Тоді у вас, я дивлюсь, що ви зробили просто нову папку Benz, а у вас є ще одна папка Benz, от в Lab 9, оця. От тут є всі ці файли. Отут є файл Titan. От скопіюйте його і скопіюйте оці всі файли plot, також їх скопіюйте собі в ту папку. От три файли plot і ще один plot, ви забули. Їх... Це скрипти гнуплота для того, щоб будувати. Да, все, прекрасно. І тепер у вас є цей файл Band 2. Він доволі маленький, доволі простий. Зараз у вас закінчиться розрахунок, і за допомогою цього файлу треба буде витягти із аутпуту, який ви зараз отримаєте, оцей файл зробить файл TIGA Band DAT. Тобто це просто буде файл з даними, який потім ми побудуємо через який ми потім побудуємо з допомогою гнуплота. От можете ще зараз відкрити файл plot.gp. Ми зараз його будемо використовувати. plot.gp, так. Да.
От тут, а всі нормально видно. Мені просто здається, що якось, може, то я, звичайно, в себе. А, ні, тепер тебе краще, да. Тобто я якось себе просто зменшився екран. Так, це буде наш скрипт для того, щоб побудувати потім графік зонної структури. Що тут в нас є? Тобто у нас є точки там x1, x2, x3. Це, по суті, будуть координати цих високосиматричних точок, які ми задавали, там, де гамма було, m, x і так далі. Ну, це будуть координати тобто це будуть не координати там 0, 0, 5, там 0, 5, от, а це будуть, тут будуть координати, ну, вони будуть всі на одну пряму, я ніби, викладені. Тут будуть координати на ці самі прямі. Тобто зараз я покажу, де це взяти, де ці координати треба буде взяти. От, у нас є set xtx, тут я теж поприбирав, тут назви точок треба буде заповнювати. Ну, зараз ретрокунок закінчиться, і ми тоді з цим пограємося. Да, а як, кстати, видно буде, що кінець? Просто з'явиться знову ця строчка і все. А, ясно. Тобто, зараз воно показує, що воно просто рахує, а потім просто з'явиться. Те ж саме, да, строчка? Так. Це на кілька хвилин займе. І зараз побудуємо цю штуку, а потім ще комусь передам для того, щоб побудувати товсті зони і розділити їх по атомам. Я думаю, якраз плюс-мінус, у мене там пара 12.45 стоїть, я думаю, якраз ми встигнемо все зробити. А я так зрозумів, що Олександр переніс пару, тому що він не встигав за там годину 20 хвилин це розказати, що хотів. Не знаю. Це стосується наш семінар по доповідям. По науково-дослідницькій роботі. А, це оце він і є семінар, так? Да? Так, так. Виходить, що ви, мабуть, не встигали це зробити. То, що воно то моргає, то не моргає, то не обращать внимания, да? Ні, це все нормально, якби. Тобто воно зараз рахує, тобто там просто з'явиться знову там строчка, там буде зелене, потім синє і так далі. Це якраз. Ну, це треба, ну, скільки там, десь 5 хвилин, там, в мене так було, я думаю, що вдалі десь плюс-мінус. Денис, а у вас закінчиться цей розрахунок, так? Да. У вас теж закінчиться? Цей, поки відкрив плот ГП, чекаю. Да, зараз будемо з ним розбиратися. Взагалі, от ми зараз з Богданом закінчилися, прекрасно. Закривати можна. Да, ну ні, можемо, ну може вам ще знадобиться цей термінал, ви не закривайте його поки що. Давайте перейдемо в цю папку. По-перше, ви можете подивитися, скільки тепер важить папка tga.save. Вона була 45 мегабайтів, а тепер можете глянути просто, скільки вона важить. Там properties класи, так красно. Скільки вона важить через properties. Вона була 45 мегабайт, а стала 101 мегабайт. Да. Тобто я зараз гляну, мене, мабуть, теж там. Тобто це означає, що в цю папку просто дописались нові хвильові функції, тому що у нас була там якась кількість певна цих. Ну, скільки в нас було? 8 помножити на 6. Тобто 8 помножити на 8 – це 64, помножити на 6 – це буде десь 3000, це буде десь... Тільки там 360 з чимось каточок це мало бути, якщо ми просто беремо автоматичне розбиття. Із них програма обирає незвідні каточки, тобто такі, які не прибираються за допомогою операції симетрії. Тобто там буде десь... ну, в принципі, це можна подивитись дуже швидко через SEO. Зараз я гляну. Їх було... Тобто ми спочатку задали... в нас було розбиття 8, 8, 6.
І, по ідеї, це 8 на 8 на 6 каточок. Проте деякі з них повторюються через операції симетрії, і тому програма бере тільки 60. Це от Titan SF Out є. Вона бере тільки 60. А зараз ми задали 140 каточок. Тобто ми задали, у нас 7 цих відрізків ну, по шляху, і на кожному по 20 точок. Тобто це 140 точок. Тобто це буде, ну тому у нас і папка збільшилась, тому що в цій папці тягаточка save у нас всі хвильові функції якраз збереження. А, так, прекрасно. Тепер давайте от що зробимо. Тепер вам треба запустити файл tiga-band2.in. Як це зробити? Це він запускається не через pw.x, а він запускається через bands.x. В терміналі, так? Так, да, в терміналі. То ми робили pw.x, тепер ми запускаємо через bands.x. Bands 2. Так, да, це буде файл tiga.band2.in. А в ньому не треба нічого дописувати? Він вже... А я, здається, все його якраз зробив, там ну, нічого цікавого. Я його зробив вже таким, як він має бути. А там реально там префікс тільки, аудіри, filband. А далі те ж саме, так? Да? Вам потрібен файл band2.in. Там тепер два файли з бендами. Вам потрібен файл 2. Так. А, band 2, а не bands 2. band2.out. І в band2.out, щоб воно все зайшло. Ця команда, вона виділить із аутпуту, який тільки що ви отримали, ну от після розрахунку, вона виділить всі дані в зручному форматі для того, щоб потім їх будувати за допомогою одноплота. Bands.x. Ну, це займе там секунд, може, 30 розрахунок, то він буде не дуже. А там band 2 називається. Він називається band 2, а не bands 2. S, так? Так, без букви S. А, дивіться, як ви можете. Ви можете нажати стрілочкою вгору, і ви повернетесь до тої самої. Бачите? А, тепер міняти можна. Хорошо. А здається, так воно не працює. Треба стрілочками просто перейти, так. Да. Тобто, от якщо стрілочка вгору або вниз, ви будете просто переміщатися між командами, які були. Тобто, якщо там якісь дуже великі були команди, в яких треба там одну якусь букву змінити, це прям дуже, дуже зручно. І все. А в мене, наприклад, вже... Так, да, воно дуже швидко, воно вже закінчилося. А то у мене так довго читає, тому що термодін? Ні. Ну, можливо, тому що ви розшарюєте екран, от, но, ну, воно десь так і займає, тобто воно нормально порахувало. Все, тепер треба побудувати графік. У нас тепер є файли, треба побудувати графік. От я не знаю, чи пам'ятаєте ви там з минулої лекції, як ми це робили? Ні, я на минулій лекції не присутня була і ще не встигла. Добре. Тоді давайте я тоді буду підказувати. Нам потрібен под GP. Нам потрібен под он, він же десь відкритий у вас. Десь. Да, і у вас тепер з'явився ще файл tiga band 2 out. Він теж потрібен. Подивіться, давайте тепер заповнювати разом оцей под GP. Тут є set Y label, це просто ми ставимо назву осі Y, енергія. Set Y tick, це буде просто крок, ну, крок, через який будуть
відмітки на цій шкалі там через 5, може 2 поставити, без різниці. От. Потім там unset key, це означає, що ми прибираємо легенду, бо вона просто нам... Set, а X-Label не треба, на X-Label у нас буде інше. Ну, нічого тут не треба ставити. X-Label у нас буде ну, назви точок, тобто це з'яви, ну, це потім ми додамо, я потім розкажу. Це все спроку удаліть, так? Так, да, тут поки що нічого не треба дописати. Тут те, що от я прибрав, те, що треба доповнити, це X1, X2, X3 і так далі. От дивіться, от у нас зона Брюлєна, вона об'ємна, а ми малюємо двовимірний графік. І ми до того, от як ми переміщалися, там, де Віталій показував, ми рухались в зоні Брюлєна, ну, в об'ємі, по суті, ми рухалися. От. І тепер нам оцей от об'єм нам треба якось зобразити на плаский графік. От. І як воно це робиться? То вони беруть всі ці високосиметричні точки і просто шукають між ними геометричну відстань. Просто по теоремі Піфагора шукають геометричну відстань. Там було, ну, умовно, координати 0, 0, 0, точка гамма, потім якась точка М – це 0, 5, 0, 0. І воно просто рахує між цими координатами по теоремі Піфагора там, для об'єму відстань. І цю відстань буде просто додавати. У нас спочатку буде відстань між гамма там і точкою, яка там була точка, я не пам'ятаю, там М, потім між М та X якась відстань, і буде додаватися так от. І оці відстані, вони вже для нас пораховані програмою. Тобто їх можна самому порахувати, але вони вже пораховані програмою, і вони є в цьому файлі band2.out, який в нас є. От вони якраз є. От дивіться, high symmetry points. От у нас перший high symmetry point – це гамма, 0, 0, 0. І в неї x-координата буде 0. От. Це наша точка x0, вона там не зображена, тому що не потрібно. Потім далі, high symmetry point 2 – це 0, 0, 5, 0. Яка між ними відстань геометрична? Це 0, 5 просто. Якщо ми порахуємо по теоремі Піфагора, це буде просто відстань 0, 5. Тобто в цьому от 2D-графіку координата точки 2, ну, другої симетричної точки, вона буде 0,5. Ну, і тут треба просто її заповнити. 0,5. Я теж, давайте, буду разом з вами заповнювати. І так далі треба заповнити всі. Ні, перше, x1 в нас, ну, x1 це якраз і є це саме 0,5. Тобто, у нас x0 це 0, це гамма, а потім там, ну, от, да, от. Яка там третя точка, по суті? Це у нас буде 1, да. Тобто ще це, ну бачите, координати 0, 0, 5, 0, а потім 0, 5, 0, 5, 0. Тобто яка буде між ними відстань? Відстань буде 0,5. І ці 0,5 додались до попередніх 0,5, і у нас стало 1. Це x2. x2 буде 1. 1, 0 ставить, або просто? 1, 0, да. Можна 1, 0 там. Ну, для коси я зазвичай пишу, щоб у нас була однакова кількість знаків пересаком, тобто в мене було б 0, там 5, 0, 0, 0. От. І 1, потім 4, 0, але це не так важливо насправді. Далі, які у нас там будуть координати? У мене стільки вже відкрито вкладок, що я загубився. Так, у мене всі не помістились. Надо додати ще. А це прекрасно. А почекайте, покажіть, як він виглядає. Максимум 37. Це остання. Це якраз остання точка Xmax. Ну, вона там. Тобто їх буде, ну, 8 точок. X0, яка тут не зображена, потім X1, X2, X6 і Xmax. Тобто у нас 8 точок всього, які відповідають оцим от буквам, які там у нас були. Так. Високосиметрична точка. Так, я не встигаю. А з якою точністю? Всі 4 знака? Я записую всі 4 знаки. Насправді воно не буде сильно відрізнятися, що там написано 1,7 замість 1,0,7,7,1. От, ну... Тому що це просто око не помітить. Так. Да.
я от зараз зрозумів, як можна відставати, тому що я зараз сам відстав від вас, от як ви заповнили це. А в мене була купа файлів відкритий. Я так зараз. Да, іноді внимание розсіюється. То точка X4 це 2.06.2.0. Чи там 2.4.0? 2.06.2.0. Дякую. А що нам ще треба заповнити? От тепер дивіться XTX, set XTX. Можна, я перед цим хотів би ще дещо уточнити. У нас по енергії Фермі, ну я не знаю, як у інших, але в мене з вами вийшла там невелика розбіжність в цих останніх двох знаках. Там 13.78.54, в мене ще 10.3. Дивіться, ставте ту, яку у вас, просто я оцю енергію Фермі, я її лишив із розрахунків, які я вчора робив, коли там ну просто запускав, щоб все працювало. І я міг, наприклад, це у DM1 записати трошки інший, тому що я там взяв якийсь там якусь іншу точність, чи щось інше міг трохи інше написати, і тому енергія Фермі просто відрізнялася. От це абсолютно мізерні розбіжності, краще писати ті, які у вас є. Да, от це, до речі, хороше, ЕФ у нас написано енергія Фермі. Це енергія Фермі, яку ми маємо взяти із SCF розрахунку, із тіга SCF out. Просто подивіться, яка вона є. Тобто, от Віталій каже, що вона не співпадає з тою, яка порахувалась. Тому треба показати ту, яка. Після каточок, да? Чи до? Після каточок. Ну, це майже в самому низу. Там файл доволі великий. Це майже. Щось 13.78.63 виходить. Ну, 13.78.63. Зараз я гляну. Ну, має бути однаково, насправді. Тому що я, да, добре, що у нас у тих, хто рахував в один день однаково. У всіх, хто рахував в один день. 13.71.55. У вас трошки відрізняється, да? 71.55. Угу. У мене 69.21. Усіх трохи різне вийшло. Ну, в принципі, все нормально. Це абсолютно якісь мізерні різниці. От, і воно ну, не буде взагалі ні на що впливати. Просто цікаво, чому, якщо ми якщо у всіх одні ті самі вихідні дані, чому воно рахує? Ну, дивіться, тобто там ж доволі багато припущень цих розрахунків. Припущення, наприклад, ми беремо початкову електронну густину. Потім ми її якось апгрейдимо і отримуємо якусь нову електронну густину. Потім цю нову електронну густину знову пропускаємо через цей цикл. Тобто, в кожному з цих циклах є якийсь там елемент там невизначеності, тому що, ну. Я, наприклад, не певен, що кожного разу буде однакова електронна густина, якщо ми один той же самий розрахунок будемо запускати багато разів. От. Тому що там є всякі інтерполяції там, і так далі. Тому якісь такі різниці навіть при однаковому інпуті вони можуть бути. От. Головне, що вони не суттєві. Тобто, якби у когось було б 7 там, енергія Фермі, це була б суттєва різниця. От тоді це реально треба було б дивитися, що не так. От, а якийсь там, типу, четвертий знак, це в рамках там похибки просто. Так. У мене 13.69.21, а ви записуєте, які у вас. Тому що у нас всіх трошки різні. 69.21. І тепер, що ще треба заповнити в цьому файлі? От. Треба заповнити оцю назву, от бачите, set xtx, тобто тут потрібно, от дивіться, у нас координати 0, потім x1. Set xtx, да? Ось цю. Так, да, xtx, да. Тобто, бачите, тут 0, x1, x2, це означає, що ми вздовж осі x будемо ставити засічки, там, де знаходяться ці високосиметричні точки. І там, де от кавички, от вони лапки там є, от перед нулем, перед x1, там я лапки лишив. Туди треба вписати наш шлях. Тобто у нас буде там гама, потім у нас що там буде? Треба подивитися буде. На англійській можна? А знаєте, казали, як... Що якось можна зашифровувати цю гаму. Так, да, так. Да.
Ви пишете, зараз я вам скажу, як це робиться, бо вона підвисла. Ви пишете скобочку, фігурну скобочку, щоб записати букву Г, да. Фігурну скобочку, потім слеш, який буде вліво, вправо направлено. Да. Тепер пишете символ. Що? Так, на клавіатурі це типу Shift-9, от така звичайна кругла, чи от фігурна, як для у мене системи. Над X-ом. У мене то, там, де I, у мене там, де H, там є звичайна скобочка і фігурна. Квадратні. Символ, да, потім пробіл і G, і гама. Ну, і, точка, ну просто англійська велика буква G. Так, фігурна. І закрити скобку, да? Так, да, і тепер оце фігурна закрита. Слеш лівий, правий. Вправо, вправо, слеш. Таким чином, просто, ну, вона буде позначати букву гами. І тепер всі інші просто заповнити. Ви тоді ще сьогодні всі взяли участь в роботі. Цікаво, чи чуєте ви, як в мене синиця цьобає цей зерно? Ні, не слышно. І по суті все. Тобто далі потім вона просто запускає цей файл tgabend.gnu. От, і тепер можете спробувати його запустити. Так. Наче все нормально. Все, давайте тепер запустити таким чином gnupod. Gnupod. Звучить хорошо. А пишеться? Ну, гну, плот, да. Плот. Ну, плот як графік. Плот. Гну, плот, потім пробіл, потім дві рисочки, як там, як два мінуса. Слово persist. Тобто це команда, яка... Да, без пробіла persist слово. Тобто це команда, яка буде лишати графік на екрані. Persist, да, тепер пробіл. І тепер оцей от графік, ну це назва цього файла plot.gp, який ми тільки що, ну, який ви тільки що робили, ну, gp. Так, і все, тепер нажимайте. Знаєте, що зробіть? Поверніться до цієї команди, яку ви зробили стрілочкою вгору, і нажміть tab. Все, тепер запускайте. Щось, вона кому зайву знайшла. У вас і там є зайва кома. В файлі, виходить. Да, зараз давайте подивимось, що воно там хоче. Просто не потрібно. Ці коми просто не потрібні. Вони просто, ну, оці от коми, які встали. Просто... Да, і всі інші коми також. Інтересно, в некоторых местах нужны, в некоторых не нужны. Ні, вони тут між командами, то в Quantum Espresso вони потрібні. Це взагалі інша програма, GNUPOD, це взагалі інша програма. Все, тепер знову спробуйте запустити. Все, в нас є цей графік. От дивіться, в нас є оці якраз зони побудовані, є знизу X, гама, XM і так далі. Тобто ми побудували цей шлях, енергія от по осі Y. Можете зайти на сайт Materials Project і просто порівняти, і ви подивитесь, що це той самий графік, який в Materials Project був. Він тут є внизу, просто приклад цього графіка. В нас просто мінус 4, від 4 до мінус 4, а тут більший рейндж. Тому можна просто подивитися, що це те саме. Я раджу по якимось точкам, наприклад, точка А. Да, от бачите, точка А біля зони Фермі, біля нуля. У нас така штучка, яка от вниз просто заходить. От воно є. І тут є.
в точці R у нас така зона, вона нібито йде вниз, а потім вгору. Трошки вниз, а потім вгору. Вона тут також є. Ну, просто порівняти по всім цим точкам. Все, ми зробили цей графік. Ми зробили графік зонної структури. Воно вийшло довше, ніж зазвичай, тому що ми всі приймали участь. Ну, я думаю, що це нормально. Все. Тобто, ну, ви це зробили. Тепер давайте зробимо графік товстих зон. А у нас енергія теж є мінус, є фермі, тому що немножко відрізняється висота, от, наприклад, некоторих піків. Чому? Ну, подивіться, тобто у нас тут від мінус там скільки, від мінус 5 до 10, а в нас від мінус 4 до 4, якби. І от якщо ви просто уявите собі от точка М, да, от якщо ви просто на матеріал спрошок уявно проведете лінію від мінус 4, то там буде маленька пімпочка, якби, над точкою М. От вона, маленька пімпочка, вона і є в нас. А підписувати ми, виходить, координату по Y теж могли, да? Вот по Y можна, так. Да, ну, перейдіть ваш графік, я просто покажу, як це зробити. Ви можете це закрити, ну, оцей от, да, і просто трошки змінити графік. Зробіть там, де set yx згори, ну, друга строчка, поставте 2, наприклад, чи 1. Саме друга строчка зверху. Поставте 2, наприклад, чи 1. І це буде просто, ну, збережіть і знову запустіть. І у вас будуть якраз... От бачите, у нас просто з'явилися ці подачі. Все, це нормальний графік побудований. Тепер давайте, ну, я не знаю, чи хоче хтось далі побудувати товсті зони, чи я можу побудувати товсті зони. У нас, в принципі, лишається кілька хвилин. Тоді краще ви, щоб ми встигли. Ну, як, хтось хоче, чи давайте я зароблю? Так. Я теж за те, щоб ви зробили, бо дійсно час вже трошки піджимає. Тоді мені треба запустити віртуальну машину, тому що віртуальна машина в мене... зависла. Врешті-решт. Я сподіваюся, що хтось з вас це робить. Так, тоді я тоді розшарю екран. І тепер давайте подивимось товсті зони. Тобто, от у нас є. От у нас є графік. От у нас є так зараз файл. Тіга КПДОС. Тобто це якраз К-різовий ДОС. Те, що я розказував минулого разу, як ми будуємо. Тобто ми побудували ці зони, тепер ми хочемо побудувати кількість станів, яка кожен з них знаходиться. Ну, тобто ми хочемо подивитись, скільки електронних станів на цих зонах розташовані. От давайте зараз ми це зробимо. Тобто для цього я зробив цей файл тіга КПДОС. І чому К? К, тому що це К-різовий, тобто у нас є там зона структури, ми просто її розбиваємо на ці вздовж зони прилєна, ми розбиваємо її там на електронні стани, ці зони. От П і ДОС, тобто що, це означає, що у нас потім ще будуть парціальні ДОС рахувати паралельно. Нам вони поки що не потрібні, нам потрібен цей файл. Він вже просто насправді готовий, цей файл. Його запускати давайте наступним чином. А в якій папці? Ті ж самі папці. КПДОС нічого дописувати не треба. Так, да, його не треба нічого дописувати. А, можливо, Яна, якщо ви робили окремо папку, не ту папку, яку я зробив, Бенс, то, можливо, ви його не скопіювали. Тоді треба просто скопіювати. В тій папці, яку я присилав, от є ще там лаб. Бенз там і так далі, там воно є. Ну, вам тоді треба скопіювати в ту папку, в якій ви робили розрахунок. Тому що він використовує той розрахунок, який ми таки що зробили. Це якраз оце. От бачите, ми йдемо самозгоджено, потім ми зробили розрахунок вздовж шляху. Ми це поки що навіть не чіпали, тому що це ще година. От розрахунок вздовж шляху, потім ми виділили зони, ось, і тепер у нас наступний крок побудовувати з тих зон. Тобто кожен, от дивіться, тобто кожен тут. Воно так пронумеровано, що кожен наступний крок він використовує файли із попередніх кроків. Самозгоджений, потім ми розрахунок кашляху, він використав файли звідси, виділення зон використало файли звідси, і тепер товсті зони вони використовують файли звідси. От тепер давайте це запускати. Запускаємо як? Прош.
WFCX, тобто це ще один модуль Quantum Express. Ми вже використовували його, коли робили Projected DOS. От, потім TIGA KP DOS. TIGA. Ну, і те ж саме, тільки out. KP DOS out. Прож WFC, от я запускаю. Воно якийсь час займе, тому що це буде, ну, такий важкий розрахунок, ну, він мало займе часу. Бачите, у мене зразу купа файлів почало з'являтися. Багато файлів зразу почало з'являтися. У мене трохи підвисло. Можете прибрати трохи оцей стрінку терміну? Так, Віталій, Яна, як у вас? У вас закінчився цей розрахунок? У мене ще читає. Все, вже закінчилося. Це прекрасно. Тепер, що у нас тут є? У нас є велика кількість файлів. От якщо ми подивимось ці файли. Так, Дениса, ви запустили? Да, воно рахується. Так, рахується. Якщо... от ви бачите, у нас є купа файлів. Це те, що якраз те, що я розказував минулого разу. От у нас, наприклад, є Titan Galley, PDOS, це значить partial DOS, потім DAT, це просто там формат файлу DAT. Тепер partial DOS, потім це назва PDOS, ATM, це означає атом 1, ATM 1, Titan, ну перший атом у нас Titan, просто першого порядку атом Titan, і Wave Function 1S, тобто це означає, що цей файл він відповідає за електронні стани, розташовані вздовж зони Брюлєна для S-орбітали Титана. Наступний файл. Ну, це один S-орбіталі Титана, це два S-орбіталі Титана. Тобто, там у нас Титан, здається, 3S і 4S було. Тобто, це у нас буде 3S, вони просто номер один. Це буде 4S. Потім далі у нас буде P. Це P-орбіталі Титана, і це буде D-орбіталі Титана. І тепер ми йдемо те ж саме для гадолінії. Атом 2 тепер вже буде гадолінії, і тут у нас також будуть S-орбіталі, P-орбіталі і D-орбіталі. І у нас ще є PDOS.total. От ми якраз його зараз побудуємо для початку, а потім побудуємо ще інші пари. PDOS.total. Я беру оцей файл car-resolved-total, тобто я, ну, зараз його дуже так сильно пояснювати не буду. Ось тут, можливо, вам треба буде змінити кілька речей, які ми також змінювали. Оце set-xtx, якщо у вас не проставлено, я не пам'ятаю, здається, має бути проставлено. Вже букви, які тут є. Ну, просто це те ж саме, що ми робили в попередньому файлі. І десь тут у нас була енергія Фермі. От енергія Фермі. Її треба поставити, от бачите, це якась раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята строчка. Треба проставити ту енергію Фермі, яка у вас була в PodGP. Це у мене там 13.6.9.2.1. Ну, в цьому файлі, ну, він складніший. Це об'ємний файл. Це файл, який об'ємно картину. Тобто, це файл, який там скрит, який будує, по суті,
3D-графіки, тобто тільки ми будемо дивитися на цей 3D-графік з одного з його напрямків, якраз з третього його напрямку. Тобто, і ми будемо цей от напрямок позначати різними кольорами. Ну, я це докладніше розказував там попереднього разу, то я, можливо, потім в презентацію просто додам цей файл і розпишу про кожну строчку, що вона означає, тобто, щоб у вас це було. Якщо ви це про, ну, змінили, оцю, там, просто дали енергію фермі, то давайте побудуємо. GNUplot, так само persist, і будуємо plot carresolved. Carresolved TotalGP. Блін, там вже скоро починається семінар, я ще трошки хочу розказати. От такий графік має вийти. Ну що, вдалося? Так, ну, вийшло. Да? Ну, по суті, я більше розказував много разів про цей графік. Тобто це ми побудували ту ж саму зонну структуру, тільки тепер ми підсвітили, тобто різними кольорами показана різна кількість електронних станів. Ну, умовно, у нас вздовж однієї такої зони максимально може бути розмазано два електрони. Проте ці електрони, вони розмазані нерівномірно вздовж цих зон. Тобто, і ми показуємо там кольорами, наприклад, більш світлий кольор, це означає, що там якась більша кількість станів, тобто там трошки більша ймовірність, що у нас буде якась частина, ну там електрон, тобто да, там електронна хвиля, там буде більша електронна гостина. Тобто, ну, по суті, це дуже схоже на те, що робить ARPAS. Тобто ARPAS також це робить. От, і в нас тепер це не просто лінії, тепер вони такі, бачите, вони дещо розмиті, тому що, ну, взагалі-то, ну, електрон у нас же там не точечка, якщо його там витягти вздовж цієї зони, то в нас же не буде якась там точка, там, чи лінія, там матуточка, то він якось розмазаний. І ми задаємо от якраз оце от розмиття, тобто, ну, нібито там, ми задаємо через параметр Smirnoff. От у нас він є цей параметр occupation Smirnoff в самому першому файлі, який там був вже записаний мною там. Тобто він просто розмиває, він робить так, тобто він робить гаусівську криву, і в центр цієї гаусівської кривої він якраз приходиться на центр цієї зони, тому тут, ну, зазвичай більше електронів. І по краям у нас буде трошки, ну, їх менше, ну, просто як гаусіана. Тому от, якщо ви подивитесь, наприклад, сюди, то у нас по центру така от лінія йде, це, ну, яскраво, це означає, що тут, ну, якась електронна гостина підвищена. Там, ну, там, кількість станів більша. А по краям цієї от товстої зони у нас такий ореол маленький, тобто бачите, що вона яскрава, а потім трошки йде от менш яскрава по краям. Це от якраз та сама гаусіана, вона отак от розходиться, і по краям вона там просто менше, а по центру більше. Це просто таке, ну, задання розмиття зон для того, щоб імітувати реальність, тому що в реальності вони розмиті, якщо ви там картинки ARPAS бачили, то вони розмиті. Це ми давали TotalDOS, а тепер давайте я ще буквально кілька хвилин я розкажу, як це розбити по атомам. Тобто, як ми... Вопросик. Да. Смотрите, ви говорите, що це в зонах підсвітка показує кількість електронів, правильно? Ні, не так. У нас є густина, у нас є якась кількість станів. Ну, так, дивіться. Вздовж кожної зони максимально можуть бути два електрони розташовані. По принципу ПАП. По ХУ 2, по М 2, правильно? Що значить про ХУ, по М? Ні. Зона – це одна лінія. Це от одна повна лінія. От вона. От зона. Ось вона. А, от ця зона. Все. Да, вздовж цієї зони може бути максимально, ну, на ній може бути максимально два електрона. Тому що ця зона – це якісь там орбіталі атомні, які там між собою скріпалися, от, і вони утворили таку зону. Максимально може бути два електрони. Вони там, ну, вони розмазані вздовж цієї зони. Якимось чином розмазані вздовж цієї зони. Не противоречит вот этой вот логике жовтим там, де підсвічується? Ні, це не кількість електронів, це кількість станів електронів. Кількість електронних станів. Тобто, дивіться, у нас
При цьому це, мабуть, треба було ще додати якийсь коефіцієнт, це може бути на 10 мінус 3 навіть, тобто 14 мінус 3, чи щось таке. Тобто сумарна кількість станів, якщо ми просто просумуємо цю кількість станів, вона має бути 2. Ну, тобто там 0,004, там 0,0005, чи щось таке. Тобто і сумарно, якщо ми вздовж кожної точки от прорахуємо ці стани, це максимум може бути 2. Це називається integrated DOS, integrated density of states. От це я тоді, ну, наступного разу тоді ми, може, поговоримо трохи більше про ці стани, от, щоб нагадати. Тобто сумарно це може бути 2, це якісь маленькі долі, і це означає просто, що тут трошки більше цих електронних станів, тобто у нас, умовно, трошки більша ймовірність, що тут буде електрон. Ну, то, ну просто більша якась частина, і все. От, а тут менше, там, яке менше. Це не 4 електрони, це не означає, що там 4 електрони. Там, це просто кількість станів, причому там, і тут ще якийсь коефіцієнт має бути. Я точно не пам'ятаю, який, але він там, типу, 10 мінус 3. От, якось так. А тепер давайте розділимо, це вже остання частина, давайте розділимо по атомам. От дивіться, у нас є велика кількість атомів, ну, у нас є велика кількість файлів. От я це зараз скопіюю і вам потім розкажу, як це записувати. Ну, ви про це запишете, мабуть, самі. Я зараз покажу. Все. От дивіться. У нас є оці файли. От, наприклад, титан, в нього є S, потім є, ну там C3S, C4S, C4P, а це 3D. От у нас є 4 орбіталі для титана, які приймають участь в нашій фізиці, яка є в нашій системі. 4 орбіталі. Тепер я хочу зробити із них один файл, щоб, ну, просто подивитись. Мені не цікаві конкретні орбіталі, ну, наразі. Мені цікаві сам атом. Я маю ці файли поєднати в один. Як це я це зроблю? Я це зроблю якраз отакою командою. Команда називається sumpdos.x. Вона просто буде ці файли, ну, додавати одне до одного. Потім, як я роблю? Я роблю це так. Ну, давайте я от так зроблю, щоб було краще видно. Ось вона, ця команда. Тобто sumpdos.x. Потім зірочка. Ну, що це означає зірочка? Зірочка – це означає, що ми ігноруємо все, що в назві файла стоїть перед титаном. І зірочка, ми ігноруємо все, що стоїть після титана. Тобто нам, по суті, цікавий тільки оцей файл. Нам цікаві тільки файли з титаном. Тобто ми обираємо тільки файли, де є титан. Все. Тобто воно обирає тільки ці 4 файли. Це от якраз записується таким чином. І ми це робимо titan.dat, просто один файл, чисто файл для титана. Можливо, зараз через кілька хвилин ще Олександр доєднається. У нас тоді доведеться якось зворачуватися. Так, ну, перепишіть цю команду і запустіть просто, щоб ви зробили один файл титана, і те ж саме треба з гадолінієм зробити. А перед зірочкою треба пробіл чи ні? Так, да, так. Да. Знову лайфхак, тобто ви запускаєте для титана, а потім стрілочкою вгору і просто на гадолінії відповідно міняєте. От я зараз так зроблю, щоб там двічі накопіювати. Зараз поверну, щоб воно було. От воно. Скажіть потім, як Денис, Віталій, як у вас там? Чи запустили ви це? Ну, ви маєте пам'ятати це з минулого семестра, от цю опцію. Sumpdos. Так, опція є. Ну, вона трохи, ну, таку складна у відтворенні, це мене куди. Ну, вона напряжна, так. Да, тобто вона напряжна в тому плані, що ці дужки треба якось, типу, малювати, оцей слеш, потім скобочка, от і так далі. Тобто, тому я наприклад, не пам'ятаю, і мене я з презентації беру. От я один раз записав, просто з презентації це беру. Можна, звичайно, от цим от не замирачуватися, цими точечками якимись непонятними. Можна просто всі файли, всі назви файлів переписати. Просто якщо у вас буде 100 файлів, то вам треба буде 100 цих довгих назв переписувати. Ну, теж не дуже прикольно.
І зараз я покажу, як намалювати одночасно. Ми зараз три графіки одночасно намалюємо. Повна DOS і DOS розділена по атомам. Ну, оце от K-resolve DOS розділена по атомам. Скажіть, як всі закінчите. Має бути от такий от виход із команди. Це вона reading file, от вона просто, бачите, вона читає всі файли з титаном, всі інші ігнорує, і робить з них один файл, титан дат. І читає всі файли з гадолініями, і робить файл гадоліні дат. Не перепутайте, у вас має бути на виході два файли, титан дат і гадоліні дат. І потім ми будемо ще один скрипт використовувати. Я його теж зробив, цей скрипт. Що, зробили? Все я? Так. Яна, Денис. Зараз. Я почекаю, щоб у вас все було. Тільки не гадоліні, а галій. Галій, да-да-да. От чомусь реально ГД, то це ГД це гадоліні, як би, а тут, ну, а це галій. У мене галій зараз читає. У мене все у нас було. Так, все. Я думаю, що зараз під'єднується, вже хтось під'єднується до нас. Ми зараз закінчимо, буквально ще нам хвилина треба, і ми закінчимо. Добре. Ми зараз. Ви все зробили. Георгійович, а є сьогодні семінар? Привіт. Так, так. Я думаю, що, ну, ми буквально закінчимо, нам буквально хвилина потрібна. Ми зараз графік побудуємо, і все. І я вам передаю. Якщо у вас все це є, бо я вже почав нервувати, що всі об'єдналися, то давайте це знову будувати. До pod persist у вас має бути оцей файл k-resolve.gp. Тут, ну, тут енергія фермі задана, по-хорошому її треба буде замінити, але вони майже не відрізняються у нас всі, які наші пораховані. І давайте подивимось, що буде. І нам потрібен файл pod k-resolve. Просто k-resolve. Ми подивимося, що буде. Воно буде будувати довгенько. Воно не одразу, тому що це дуже важкі файли. Тому що це, ну, тобто вони реально там по багато мегабайт важить кожен з них. Ми отримуємо такі 4 файли. Три графіки такі отримуємо. Є у вас? Так. Так, так само. Тобто перший графік це те, що ми отримали, це total k-resolve DOS, тобто що це повне. А тепер ми поділили, тут тільки титан, тут тільки галій. От ми бачимо, що, наприклад, от біля рівня фермі галія менша, от, а титана багато. Тобто, що вклад в провідність цього матеріалу дає здебільшого титан, а галій майже не дає, тому що його тут просто мало, цього галія. Бачите, тут деякі зони, вони просто не існують. Тобто, наприклад, ця зона, її тут просто немає, тому що тут є якісь стани від титана, а тут немає ніяк. Тобто, ну, тут немає ніяких від галія станів. От. Ми можемо бачити, якщо... А отут, наприклад, більше галія. От. Ну, ми тоді, давайте, наступного разу продовжимо, поб'ємо це все на орбіталі окремі, тоді, не тільки на атоми, ще на орбіталі до цього матеріалу. От, бо вже нас буде піджимати інша лекція. Тоді дякую вам за перегляд, відвідування, і тоді наступного разу продовжимо. Вам спасибо, дуже да, добре. Дякую вам. Ну, все добре. Давайте. Все, Олександре, я передаю вам тоді. Добре, я насправді, а ти не знав, що у нас ми перенесли семінар? Я знаю, я тільки сьогодні вранці прочитав, що перенесли. Ну, як і, мабуть, і всі прочитали, що перенесли.
От, ну, я самі перенесли, я про це забув, насправді, що перенесли. І тоді, ладно, хорошого вам семінару. Добре, дякую. Ти запис можеш вимкнути, да? Так, я вимкнув, я просто зараз піду. Так, запис вимкнув. Євген Георгійович, я там подивився на цей розклад, і на сьогодні ж нікого немає? Да. Сьогодні я сказав, що буду їх розважати. Ага, добре. Ну, розважайтесь тоді. Да. Так, я хотів запитати, чи потрібна перерва невеличка? Ну, якщо можна. Чи пару хвилин просто встати, як кажуть, за парти. Добре, давайте. Значить, зараз 13:05.